Дед интересный. Ты все пород сжал, блядь. Сумку. И форму. Печенье поджимал. Молодец. Сепарська форма, блядь. Так він голий бігає тепер. Руку свою покажи оту на камеру. Ось все, блядь. Що ви понимали? А, так дід молодець, дід от тянув. Скільки мотав? Да всегда. Ну носи, мать твою, після війни. Да не надо, давай.